У районі села Новоолександрівка під час обстрілів загинув капітан Збройних сил України. Ще один лейтенант дістав поранення. Про це повідомив пресофіцер сектору Луганськ Дмитро Завтонов. Уночі бойовики атакували позиції українських армійців із протитанкових ракетних комплексів. За останніми зведеннями зі штабу, терористи ведуть вогонь по всій лінії фронту. За день було більше як 30 обстрілів. В епіцентрі населені пункти Світлодарської дуги, Бахмутська траса та ділянка фронту Павлопіль-Широкине. На Маріупольському зі 120-мм мінометів окупанти обстрілювали Широкине. З гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї – Павлопіль, Гнутове, Широкине та Красногорівку. Також по Широкиному та Мар'їнці вогонь вів снайпер. На Луганському зі 120-мм мінометів обстрілювали Троїцьке, Новозванівку з гранатометів та стрілецької зброї, а з протитанкових ракетних комплексів окупанти обстріляли Золоте. На Донецькому зі 120-мм мінометів – Доломітне, а з гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї – Зайцеве, Авдіївку та Верхньоторецьке.